В Україні посилять покарання за незаконну вирубку та контрабанду лісу. З липня Верховна Рада ухвалила закон, у якому йдеться про збереження українських лісів та запобігання незаконному вивезенню необроблених лісоматеріалів. Закарпатці тільки за такі нововведення. Зокрема, жителі Рахівщини нарікають. Ліс рубають, і з цим потрібно щось робити. Звичайно, що рубаю, дені. Та ще й дуже. Страшно рубає, дуже рубає. Незаконно вивозять і все, взагалі. Але дрова купити в нас страшно дорого. Машина дров у нас коштує 5-6 тисяч. Рубають, і навіть дуже багато. На важливості вирішення проблеми незаконної вирубки лісу та вивезення його за кордон наголошують і підприємці. Я підтримував, виступав на різних форумах за те, щоб заборонити експортувати з України ліс-кругляк у будь-якому виді. Тому що Україна не багата на лісові ресурси, а деревообробка і будівництво не можуть розвиватися без лісокругляка. До того ж, обробка лісоматеріалів в Україні – це і робочі місця, які втрачати не хоче ніхто. А якщо вивезуть з такою потужною технікою, яка сьогодні є в Європі, вивезуть ліс в Європу, а ми залишимося без роботи. І так сьогодні ми ледве-ледве стримуємо своїх працівників тут. Ледве-ледве, бо хто тільки може, той виїжджає за кордон. Окрім усього, мета такого законопроекту і посилення адміністративної та кримінальної відповідальності за незаконну вирубку лісу та подальший його експорт поза митним контролем. Згідно із законом, за контрабанду лісу каратимуть позбавленням волі від 3 до 7 років. Голова Асоціації деревообробників та лісозаготівельників каже, боротися із незаконними діями правопорушників треба, навіть якщо передбачаються такі міри. А як наслідок, збереження лісів та сприятливі умови для роботи та життя закарпатців на території краю. Воно буде ріст у нас виробництва, збільшення робочих місць, збільшення заробітних плат і може хоч трошки призупинить виїзд наших людей за кордон, особливо молоді. Так, закон, у якому йдеться про збереження українських лісів та запобігання незаконному вивезенню необроблених лісоматеріалів, підтримали і народні депутати від Закарпаття Василь Петьовка, Роберт Горват та Валерій Лунченко. Цитую, ухвалений закон про збереження українських лісів та запобігання незаконному вивезенню необроблених лісоматеріалів вкрай необхідний для Закарпаття, адже дозволить зберегти ліси, місцевим лісопереробним підприємствам розвиватись, створювати робочі місця, мати необхідну кількість сировини та наповнювати податками місцеві бюджети, що вкрай важливо для області. Наразі закон чекає на підпис президента.